Понеділок, 8 березня. В ефірі телеканалу «Україна-24». Традиційно настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? У пенсійному фонді відзвітували про індексацію пенсії у березні. Майже половина пенсіонерів отримали надбавку в 100 гривень. Чи достатньо цього для достойного життя? На Закарпатті критична ситуація з хворими на коронавірус. Ліжок і кисню не вистачає, а щодня помирають 12 осіб. Лікарі прогнозують медичний колапс у регіоні до кінця тижня. Світ відзначає Міжнародний жіночий день. Що це? Свято весни та краси чи день боротьби за рівні права жінок? Чи потрібен вихідний? Чи святкують українці? Та чи знають чоловіки, чого саме хочуть жінки? Відповіді на ці запитання ми будемо шукати упродовж усього ефіру. Ну а ще ми будемо дарувати подарунки і розігрувати призи від часу Голованова. Деталі за декілька хвилин. Ми розпочинаємо. Мене звати Василь Голованов. І я запрошую до нашої студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір. Дякую, що з нами сьогодні. Добрий вечір, будь ласка. Традиційне перше запитання, не змінюємо його. Про що думає останніми днями Олег Ляшко? Про що можна думати 8 березня? Чудове свято весни, жіноче свято. Тоді одразу вітайте всіх наших глядачок. Так. Чого ви побажаєте чудовим нашим українкам? І всіх наших глядачок, і всіх українських найкращих, чудових. Найніжніших, найрозумніших, найкрасивіших, найкоханіших українських жінок вітаю із всім прекрасним і їхнім, і нашим святом. І дружин, і мам, і бабусів, і сестер, і всіх-всіх жінок і чоловіків. Щоб у кожного чоловіка була чудова жінка. Всім нашим чудовим жінкам бажаю сімейного затишку, здоров'я, чудових діточок і всього-всього самого найкраще. Жінки – це, кажуть, що половина, да? Це не половина, це наше все. Без жінок ми, чоловіки, напевно, були б значно слабші, ніж є. Вже декілька запитань, Олег Валерійович. І перше, знаєте, яке? Що ви подарували дружині? Ми з сином Олександром подарували нашій найкращій мамі букет квітів, добрі слова, поцілунок. Що треба жінці? Увага, добре слово, чудова сім'я і підтримка. Сьогодні, сьогодні на честь свята чудового подарунок від Олега Ляшка може отримала не тільки дружина, а можете отримати і ви. У нас є сьогодні така радість поділитися з вами. У нас є така сувенірна чашка, ексклюзивна чашка. Такої ні в кого нема, час Голованова. Навіть в мене такої нема. У нас є такий Powerbank «Україна-24». І у нас є така чудова подушка для голови. І всім буде видно. Ось така «Україна-24». Я думаю, знадобиться кожному із вас. І у нас є Олег Валерійович Ляшко, є Ірина Верещук, є Василь Голованов. Кожен з нас сьогодні віддасть по одному подарунку нашому глядачеві. Олег Валерійович, ви що обираєте? Що завгодно, що людям сподобається, те й подарунок. Ну, назвіть будь-що. Ну, мені подобається чашка. Чашка. У мене теж такої немає. Бачите, ні в кого, я вам скажу, ексклюзивна модель, такої ні в кого немає. Тож, Олег Валерійович сьогодні обере, кому віддати чашку або за найкраще запитання Олегу Ляшку, або за найкраще привітання жінкам. Олег Валерійович, ви вибираєте на власний розсуд. Я вже вибрав. Так, глядачі мають запропонувати варіанти, а ви через годину будете обирати, хто забере цю чашку. До речі, ви запитали, що ми подарували мамі. Да. Росіті сьогодні найкращий подарунок зробив наш син. Він сьогодні вперше сказав «мама і тато». Клас. Так, уявляєте, на 8 березня зробити дитина, ось через 2 тижні буде 10 місяців малому, вже сьогодні вперше в житті сказав «мама і тато», а тиждень тому вже
Бігає. Пішов. Нічого собі. Пішов. Тримається ще за поручні. Тобто сам поки не тот, але коли отак іде і за поручні тримається, це означає, що зовсім скоро вже буде бігати. Угу. Так що у нас весело. Так, добре. Тоді ми розпочинаємо. Ваші повідомлення ми вже приймаємо. Працюємо традиційною схемою. Тема, обговорення. Після 22-ї на нас чекає ще частина сюрпризів. Я розповім трохи пізніше. Але традиційно, поїхали. За рівність прав та проти насильства. У центрі Києва відбувся марш жінок під гаслом «У пандемії жіноче обличчя». Мета – привернути увагу до проблем рівності прав жінок і чоловіків та домашнього насильства, а також до проблем, яких зазнали жінки внаслідок пандемії коронавірусу. Учасники акції виступають за збереження соціальних гарантій тим, хто втратив роботу та безпечні умови праці для жінок. Саме тих, які зайняті у сферах із високим ризиком зараження COVID-19, також вимагають ратифікувати Стамбульську конвенцію, де йдеться про попередження насильства проти жінок та захист постраждалих. Чувствовать себя уверенно, чувствовать себя самодостаточно. Бачите, і свято, з одного боку, і марші за права жінок. В принципі, давайте не забувати, що в коренях цього свята, да, це ж не просто жіночий день, де святкують дівчата, бабусі, жінки всіх віків, і ще раз вас зі святом, а в принципі, да, за рівність чоловіків і жінок. І наскільки це питання зараз актуальне для України 21-го сторіччя 2021-го року? Безумовно, актуальне, як і 100 років тому. І не лише для України, а для всього світу. І епідемія коронавірусу ще більше оголила цю проблему. Тому що жінки на своїх плечах якраз і несуть всі ці найбільші труднощі. Починаючи від лікарень, де більшість жінок, де санітарки, лікарі, лаборанти, вони на передовій по боротьбі з короною. Вчителі, які втратили роботу, багато людей, які втратили роботу. Плюс величезне навантаження і в сім'ї, і не лише на роботі. Тому нерівність, вона продовжує бути. І, на жаль, ця нерівність досі не усувається. В минулому парламенті ми голосували за зміни до закону фракції Радикальної партії, наприклад, що стосується вирішення проблеми політичної нерівності, щоб, наприклад, в кожній п'ятірці було дві жінки представлені. І ми абсолютно підтримуємо це. Чому ми не можемо жінці довіряти? Чому чоловіки вважають, що вони розумніші жінок, чи вони можуть краще зробити, ніж жінки? І я сім не згоден. Я вважаю, що жінки так само мають право на те, щоб керувати країною, бути максимально представленими. Якщо ми нашим чудовим жінкам довіряємо нашу сім'ю, наш сімейний затишок, наших дітей, чому ми не можемо їм довірити керувати державою, щоб їх там більше було? Тому ми це підтримуємо. І цей день – це не лише привід для того, щоб ще раз привітати жінок, а й звернути увагу і робити все, щоб цієї нерівності у світі було менше. Щодо ратифікації Стамбульської конвенції, одна із вимог, про яку ви сказали, була сьогодні на марші. Стамбульська конвенція – це дуже неоднозначний документ. Тому що там, крім того, що відповідальність за домашнє насильство, ця Стамбульська конвенція давно була б ратифікована, якби туди не впихнули так звану гендерну рівність. От саме тому ця Стамбульська конвенція досі не ратифікована. В чому складність там?
Гендерна рівність? Якому, да. Ну, гендерна рівність – це не зрозуміло. Це чоловік чи жінка? Що таке гендерна рівність? Це якась третя стать? Що це таке? Це особисте право кожного. Угу. Але прописувати у українському законодавстві, бо після ратифікації Стамбульська конвенція стає частиною вітчизняного законодавства, я думаю, що треба робити все, щоб не було насильства. І для цього не обов'язково ратифікувати Стамбульську конвенцію із гендерною рівністю. Треба просто зробити все, щоб в українських сім'ях не було насильства, і держава повинна докласти до цього максимально зусиль. Не тільки держава, а в тому числі і партнери по сім'ї. Обов'язково. Тому що взагалі дивно чути, да, в третьому тисячолітті і досі масові факти насильства в сім'ях. Для чого створювати сім'ю, якщо там займається насильство? Це, да, страшно, і про це треба говорити. Про те, що в родині треба підтримувати один одного, безумовно, це надважливо. І ще одне, про що зазначила Ангела Меркель, пандемія ризикує звести на нівець прогрес, досягнутий в області гендерної рівності, оскільки жінки беруть на себе левову частку догляду за дітьми в умовах карантину та з більшою ймовірністю будуть працювати на робочих місцях з підвищеним ризиком. Як я сказав, це заявила Ангела Меркель. Про можливі утиски, можливо, або можливі там нечесність по відношенню до вас через гендерну ознаку. Напишіть нам, будь ласка, щоб на якихось яскравих життєвих прикладах ми могли показати, що ця проблема в Україні існує. Або не існує, доведіть нам зворотніми прикладами. Або навпаки, можливо, вас десь утискали навпаки за те, що ви сильної статі, і через це вас там не взяли на роботу або дали меншу зарплату. Таке теж буває. Напишіть нам, будь ласка. Зараз про гендерну рівність, про гендер в політиці ми поговоримо, але перед цим ще раз нагадаю, люди вже пишуть, що ось за найкраще привітання нам в месенджери Олег Валерійович вибере переможця. Ось така ексклюзивна чашка, якої ні в кого, навіть у мене, немає. Поїхали далі. Про гендер в політиці. Політика рівності у «Слузі народу» запускають рух «Зе жінки». Про це повідомив голова партії Олександр Корнієнко. Депутатки парламенту та місцевих рад працюватимуть над посиленням політичної участі жінок, встановленням рівних прав і можливостей в Україні та реалізацію національної політики з гендерної рівності. Нагадаю, в парламенті 9-го скликання найбільша кількість жінок за всі часи незалежності України – 20,8%. У результаті на місцевих виборах збільшилась кількість обраних жінок і до місцевих рад. Також на початку скликання депутати ухвалили новий виборчий кодекс, де передбачена гендерна квота на виборах в розмірі 40%. Так, у кожній п'ятірці, як сказав Олег Валерійович, партійного виборчого списку мають бути як чоловіки, так і жінки. Не менше двох кандидатів кожної статі. Іноді я читав дописи, що на місцевих виборах це іноді буває складно, тому що не всюди є там активно представлені або хочуть бути представлені в політиці жінки на різному рівні. Чи не викликає це певну штучність, або навпаки, завдяки цьому закону підтягнеться кількість жінок, які хочуть представити себе в політиці? Я не погодився б із тим, що на місцях, у селах чи в райцентрах менше активних жінок. Навпаки, там основна якраз рушійна сила і є жінка. І в сім'ї, і в селі, і скрізь. За хорошою жінкою і чоловік більш-менш. А якщо немає хорошої жінки, то проблеми і в чоловіка. Тому ото ви сказали, велика кількість, найбільша кількість депутаток в парламенті. Це ж завдяки тим змінам, які ми проголосували, фракція Радикальної партії, в минулому парламенті, які відкрили ці можливості для жінок. І цих можливостей повинні ставати більше. І це абсолютно нормально. Ми це підтримуємо, ми це вітаємо. Угу. У нас у фракції в минулому парламенті наймолодша депутатка українського парламенту Альона Кошелєва була найкрасивіша, наймолодша. І найстарший депутат у нас був.
Юрій Шухевич. Така унікальна фракція, де наймолодший депутат і найстарший депутат. Я обіцяю, що наступний парламент ми так само проведемо. Радикальна партія найрозумніших, найкрасивіших. Питання, молодий чи не молодий, зараз нинішня влада дуже дискредитувала, бо там понабирали стільки молодих, але тупих, що не все нове хороше, я скажу, і не все старе погане. Має бути баланс і між молодістю, і між досвідом, і знаннями, тому що можна бути молодим і мозгів не мати. Можна бути не зовсім молодим, але мати досвід, знання і уміння, і професійність. Дякую, Олег Валерійович. Я зараз в бліц-режимі буду читати ваші повідомлення. Там будуть і запитання, і привітання. Ще раз нагадаю, Олег Валерійович має обрати найкраще привітання, яке ви напишете до глядачів нашої програми. А ви, будь ласка, Олег Валерійович, занотовуйте, якщо вам сподобається якийсь з варіантів. Перше, це вам адресоване. З святом всіх. Ми всією сім'єю вітаємо вас і вашу сім'ю. Бажаємо здоров'я, щастя і добробуту. Микола написав. Дякую, друже. Неочікуване запитання від Тетяни з міста Обухів. Чи закохані ви в Юлію Тимошенко? Ні, Таню. Я закоханий у свою дружину, у свою сім'ю, у свої діточок. І я закоханий в Україну, в свою найкращу країну. Сергій, Чернігівщина, Юлію Поліщук та весь жіночий колектив «Україна-24» зі святом 8 березня. Дякую. Василю, добрий вечір. Спитайте, будь ласка, Олега Валерійовича, чи збирається він вакцинуватися? Якщо так, якою вакциною? Дякую, Михайло, 34 роки, Харків. Да, Михайло, дякую за запитання. Да, збираюся. Але не тим індійським генериком, який привезли. Довіри немає, тому що воно зареєстровано. Світова організація охорони здоров'я зареєструвала це тільки для бідних країн. На жаль, з такою політикою, яка проводиться Україною, прирахували до бідних. Цей препарат, який до нас завезли, він не використовується ніде в Європі. Наскільки я знаю, закупила Канада його, і я ставлю приклади зараз відомих людей, які вакцинуються ковішилдом, виготовленим в Індії, на одному з найпотужніших заводів по виробленню вакцини в світі. Не впевнений, що Канада закупила те, що закупили для України. Крім того, Канада закупила американського Pfizer'а і Moderna в три рази більше, ніж їм треба. І могли б поділитися з нами, брати канадці. Я звертаюся до канадської діаспори, бо такими темпами, як у нас вакцинують, це та корона 5 разів світ обійде, поки вакцинують. Ви знаєте, що для того, щоб зупинити коронавірус в Україні, да, епідемію, треба вакцинувати мінімум 100 тисяч людей. Он академік Комісаренко Національної академії наук сказав, що вони порахували, 100 тисяч людей треба вакцинувати за добу. До осені треба вакцинувати мінімум 30 мільйонів українців для того, щоб зупинити це. Скільки минулої доби вакцинували? 900 людей. От вам і все. Це показує, як насправді це триває, що це повний провал. І одних вакцинують, а інші 100 разів захворюють. І цифри захворюваності це демонструють. Кажете, що Індія багато виготовляє? Да, виготовляє, тому що в Індії 1,5 мільярда людей. Тому вони і виготовляють. Тільки чомусь те, що виготовляють в Індії, ніде в Європі не зареєстровано. І в Європі ніхто не колиться тим, що виготовляють в Індії. А всі в Європі хочуть або Pfizer, або Moderna, або на гірший випадок AstraZeneca, від якої теж відмовляється для людей старше 65 років. Чому вони цього хочуть? Чому вони це отримують? Тому що вони завчасно провели переговори, забронювали, закупили, здійснили предоплату і отримують сьогодні товар. А українська влада нічого не зробила. І коли вони це провалили, пам'ятаєте, нам китайську вакцину обіцяли. А де вона, та китайська вакцина? Уже ж березень закінчується, а китайської вакцини нема. А гроші за неї заплачені. Більше того, я хочу попередити, що в Китаї дві вакцини. Наприклад, арабські країни коляться китайською вакциною, яка дорожча, ніж американська. І показала свою ефективність 96%. Чи Ізраїль, подивіться, там уже вакцинували майже 4 мільйони людей. Рівень захворюваності знизився радикально. Ізраїль відкриває знову повітряний простір, відкриває кордони і оголосили про те, що перемогли коронавірус. Тобто іншого варіанту немає. І я не бачу тут ніякої проблеми вакцинуватися. Але люди повинні бути впевнені,
що це якісна вакцина. Тому що люди переживають за себе, за своїх дітей, за своє здоров'я. На жаль, сьогодні влада не може запропонувати українцям якісну вакцину і не може, і не здатна через низький рівень управлінських прийняття рішень, через низький рівень компетентності, вони не здатні просто реалізувати цей план захисту здоров'я нації. На превеликий жаль. Да, ну я додам, що в суботу, 6 березня, 85-річний тибетський духовний лідер Далай Лама зробив щеплення індійською вакциною Covishield, такою самою, як привезли в Україну. Принаймні, про це говорять засоби масової інформації. Так, додамо ще повідомлення з нашого кол-центру, які надходять шляхом «Ви телефонуєте, ми при...» Ні, не хоче техніка, бачите, не дуже багато повідомлень, я хотів прочитати. Зараз будемо читати, коли техніка повернеться. А я перед цим розкажу, яка атмосфера панувала сьогодні на вулицях столиці. Та чи знають чоловіки, що саме потрібно жінці, дізнавалася наша Юлія Поліщук-Домусь. Це мені? Да, це вам. З праздником. Саме так розпочався сьогоднішній день у багатьох жінок, а от чоловікам не позаздриш. Від самого ранку чоловіки штурмували квіткові магазини, аби потішити своїх коханих мам, бабусь, подруг та доньок. Раз в году один праздник, тому день рождения не считаем, можна на 8 марта нормальний букет цвітів подарити. Дружині вибираєте квіти? Нет, мамі. Коханці? Мамі. А, мамі. За скільки купили букетик мамі? 260 гривень. Наверно. Поскупилися. Наверно, да. По 400 гривень. Це дорого для вас чи ні? Ні, все нормально, це колегам моїм підопічним дівчатам, двом дівчаткам, тому для них... Підопічним дівчаткам. Для них не шкода. Тещі буде жовтим вхрапленням, а жені буде білий, розовий і фіолетовий. А за розміром однакові? Чи той ще менший? Ні, жені трошки більший буде. В целофані не даруйте. А ніколи не дарую в целофані. Не люблять жінки такого. Ціни не лякають вас? Да. Ну, это же для любимых женщин. Но как же для них может быть что-то шкода? А що жінкам ще треба для щастя, окрім оцих букетів? Та, наверное, багато на забота, внимание. Очень сложный вопрос. Не знаю. Да все хватает, потому что мой любимый человек со мной. Ще буде головний подарок – це Єгипет? Принаймні раз на місяць чоловіки приділяли йому увагу і дарували такі квіти. Можна і частіше. А може навіть і частіше. Так, дякуємо, Юлії, і одразу до повідомлень наших глядачів і глядачок. Олег Валерійович, кого ви вважаєте самою недооціненою жінкою в політичній житті України? Мені важко так сходу сказати. Я хочу, щоб багато було якраз оцінених жінок в політичному житті і не тільки в політичному. Угу, добре. Олег Валерійович, дуже хочу цей подарунок. У мене сьогодні ще й день народження, а побажати хочеться здоров'я, адже це саме головне. Дякую за увагу, Оксана. Оксана, ну от вам і подарую. Оце буде і мій, і Василя Голованова, і каналу «Україна» подарунок вам, дорога Оксана, на день народження. І святом вас. З так. Днем народженням дайте цей подарунок. Тримайте, Оксані. Валерійович. От, Оксана, оце і подарунок. Іде до Оксани. Звідки Оксана? А зараз нам напише Оксана. Все, я давайте не знаю. Пишіть подарунок. Бачите, як швидко пішов. Вітаю вас із чудовим подарунком. Так, не жалко віддавати? Ні, ну як можна? Слухайте, якщо у вас вам... такої ні просто. Я нічого страшного, зате в Оксани тепер буде. Добре. І пам'ять на все життя. Дивіться, це Олег Валерійович віддав свій подарунок. В мене є ще ось такий пауербанк «Україна-24». Теж, я думаю, що у вас такого немає. Він універсальний, підходить до всіх там телефонів. Тож, будь ласка, від мене буде ще один подарунок протягом цієї програми. А ще в нас буде в гостях Ірина Верещук. І вона теж віддасть свій подарунок вам, тож залишайтесь з нами. У нас сьогодні святковий ефір до 8 березня. Купа подарунків, купа сюрпризів. І ми продовжуємо. Наступна тема не така святкова і не така райдужна, оскільки розмова піде про санкції.
Санкції Сполучених Штатів Америки проти українського бізнесмена Ігоря Коломойського. Це лише початок. Так вважають в Офісі Президента. Прес-секретар Володимира Зеленського Юлія Мендель запевнила, Зеленський готовий кинути виклик впливу українських олігархів усюди. Про це ми будемо говорити зараз. Деталі ми будемо розповідати. Олег Валерійович, що ви думаєте щодо санкцій? Як має реагувати український політикум на це? Тому що це не перші вже оголошені санкції. Там в 2014-му оголошені були санкції Віктору Медведчуку. Нещодавно оголошені Олександру Дубінському, якщо про свіжий кейс згадати. Ось свіжа справа Ігор Коломойський. По-перше, як реагувати Офісу Президента на них, тому що реагувати треба. А друге, хто наступний, що далі? Американці назвали у своєму рішенні, коли держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен виступав з оголошенням проведення санкцій проти Коломойського, вони сказали, що ці санкції вводяться за корупцію. Тому за корупцію Коломойського. Тому як реагувати на це Офісу Президента, я думаю, що зрозуміло. Як Офіс Президента може мати справу із людьми, які звинувачують в корупції. Але я думаю, що українцям насправді від тих санкцій для Коломойського не холодно, не жалко, не жарко. Я думаю, що українців більше хвилює інше питання. Коли будуть повернуті 5 мільярдів доларів, які пропали з Приватбанку? На порятунок Приватбанку із державного бюджету плюс до тих 5 мільярдів, які були вкрадені з того банку, було потрачено 160 мільярдів гривень із державного бюджету. Ці гроші забрали в пенсіонерів, у лікарів, у військових, в інших бюджетних працівників, у вихователів дитячих садочків, у двірників. Ці гроші забрали в кожного українця. Для того, щоб порятувати банк, який його колишні власники використовували як пилісос і вимивали гроші. Тому незалежно від того, які санкції ввели американці, я хочу чути, що зробила українська влада, щоб повернути ці гроші. Ми чули недавно оголошення про те, що колишні топ-менеджери Приватбанку затримані, їм пред'явлено підозри за розкрадання 130 мільйонів гривень. 130 мільйонів гривень. Де 5 мільярдів доларів? Тобто, щоб нас не вели, знаєте, не туди, що типа затримали якихось стрілочників, 130 мільйонів, брали, не брали, роками будуть там доводити по тих судах, а 5 мільярдів ніхто не знайде. Я хочу нагадати іншу історію. Колишнього прем'єр-міністра Павла Лазаренка. У лютому 1998 року, багато наших глядачів, напевно, ще в школу ходили. У лютому 1998 року Павло Лазаренко був затриманий у Америці. З того часу пройшло 23 роки. 23 роки. За 23 роки Лазаренка засудили в Швейцарії. Лазаренка засудили в Америці. В Америці у нього конфіскували сотні мільйонів доларів, які він вивів з України. Але Україна не отримала ні копійки від цих грошей. Від сотень мільйонів Лазаренка Україна не отримала ні копійки. Я хочу навести вам інший приклад. Недавно Латвія конфіскувала до державного бюджету 30 мільйонів євро, які були заарештовані на рахунках одного колишнього депутата від партії регіонів. Ці гроші були заарештовані 7 років. За 7 років українська влада, українське правосуддя, українські правоохоронні органи не спромоглися надати латвійським колегам інформацію для того, щоб ці гроші повернути до України. Тобто виходить так, що в Україні крадуть гроші мільярдами доларів, виводять їх за кордон, там цих злодіїв хапають, судять, гроші конфіскують у бюджети тих держав, а Україна не отримує нічого. А де справедливість? Чому із цих мільярдів, які крадуть в Україні, ні копійки в Україну і українцям, яких вкрали ці гроші, не вернули? Тому питання повернення 5 мільярдів доларів привату – це ключове питання. Повернення Україні. Тому що ми чуємо, в Америці конфісковують власність Коломойського на сотні мільйонів доларів. В Швейцарії десь там, можливо, буде конфіскація, ще десь активи шукають. У Лондоні йде судовий процес. Коротше, по всьому світу. В Ізраїлі йде судовий процес. По всьому світу йдуть судові процеси проти Коломойського. По всьому світу арештовують його власність. Тільки в Україні ніхто нічого не робить. Так от, нам надо не показуха, а гроші.
Ви порахуйте, скільки пенсіонери получать доплати до пенсії, якщо 5 мільярдів доларів повернути до державного бюджету. А скільки можна вчителям і медикам підняти зарплати, коли 165 мільярдів гривень, які були порятовані, відправлені на порятунок Приватбанку, коли їх так само повернуть назад до державного бюджету. Тому я вимагаю від правоохоронних органів не показухи, а реальної боротьби з корупцією і реальної боротьби за повернення вкрадених в українців мільярдів доларів, гривень, євро, і в якій вони там валюті крадуть. А всі, хто краде, повинні вернути ці гроші назад. Дякую, Олег Валерійович. Скажіть, шановний Василь Володимирович, спитайте, будь ласка, Олега Валерійовича, чи відповість він чорнобильцю з Нікополя на лист, відправлений на його імейл та Фейсбук? Якщо відправлений, подивимося, відповімо. Так, наступне запитання. Так, добрий вечір, зробіть мені подарунок, подаруйте мені кружку, сьогодні мені ніхто не дарував подарунки, дякую. Як звати людину? Віра. Віра, дорогенька моя, по-перше, із святом вас, я вам дарую вам тепле слово і частинку свого серця, але кружка, на жаль, вже пішла Оксані. Тому що в Оксани сьогодні день народження, і вона раніше вас про це написала. Я спробую переконати Голованова, що він може ще що-небудь із запасників знайшов каналу «Україна», і тоді обов'язково щось вам подаримо. Дякую. Так, єдине, що, будь ласка, правда, я не попередив про це заздалегідь, але, будь ласка, не пишіть вірші. Я ще до цього не дійшов, щоб я читав вірші в нашому ефірі. Що далі? Пісні будемо замовляти і ставити кліпи? Ні. Так, від Ігоря запитання з Черкас. Олег Валерійович, ваш прогноз на Шахтар-Рома? Шахтар-Рома? 50 на 50. Іронія долі в тому, що Рому тренує зараз Фонсека, колишній тренер Шахтаря. Мені не сподобалось, як Шахтар грав останні кілька ігор у домашньому, зокрема на кубок. Але поразки – це шлях до перемоги. Згадайте, як прекрасно Шахтар грав з Реалом, взагалі унікальна гра, коли і нічия, і перемогли, в Реала перемогли. Тому я абсолютно вірю, що Шахтар здатен виграти в Роми. Все залежить від настрою, від підготовки. І вони ж розуміють, що це последній рішительний бой. Угу. Тому хлопці повинні тільки перемагати. І я бажаю Шахтарю тільки перемоги. Дякую, приєднуюсь до цих слів. Від Костянтина з Печерська пише нам: «От печерських хуліганів з святом 8 березня, міцного здоров'я, щастя вам. Вітаю Олег і Олега і Росіту». Дякую, Костянтин. Так. І вас теж вітаємо, і ваших дівчат. Привітання до 8 березня. У цей день жінок ми з вами повинні ще раз переконатися у цінності жінки в житті чоловіка. Жінка, як на мене, завжди тримає чоловіка в руках. Також можна сказати, жінка сама як квітка, яку потрібно завжди доглядати та поливати. І вона відповість тобі взаємністю. Головне не забувати цього робити. Сашко. Олександр, я з вами згоден. Якби в мене була ще одна чашка, я б її теж вам би подарував за таке чудове вітання. Так, погоджуюсь, жінок взагалі не цінять. Вітаю вас і вашу родину з святом. Вам бажаю повернутися в парламент і навести там лад. Дякую. Як звати людину, яка... Тетяна. О, так кажіть, Василюшки, друже, дякую. Таню, я вам дякую за побажання, вітаю вас із святом. Ми обов'язково повернемося з вашою підтримкою. Олег Валерійович, чи буде радикальна партія балотуватися на наступних виборах до Верховної Ради? Обов'язково. А як же? А як без радикальної партії? Подивіться, який бардак там робиться зараз в парламенті. Бажаю українкам вірити в себе, любити себе та берегти своє здоров'я, берегти свою молодість, вірити в свою мрію та йти до неї, не здаючись і не накладати на свої ніжні плечі багато справ, а краще більше займатися улюбленим хобі. Жасмін нам пише. Жасмін, чудове вітання. Тільки коли ви кажете берегти свою молодість, на жаль, молодість – це те, що швидко проходить. І важливо, напевно, не так берегти свою молодість, бо її неможливо зберегти. А важливо, щоб коли дівчина стає старшою, стає жінкою, так от любить її і поважати так само, як вона була колись молодою. А то в нас дуже часто, поки молодий, там люблять і підтримують і все інше, а потім, коли жінка стає старшою, шукає собі молодшу. Не треба шукати молодшу, йдіть по життю з однією. Ото, як я з Росітою, 23 роки вже.
Клас. Алла пише нам. Добрий вечір. Хочу спитати, де в районних центрах держслужбовцям райгосадміністрації і районних рад, які потрапили під скорочення, знайти роботу? Дуже багато людей в масштабах країни залишились без роботи. Як їм виживати? В ОТГ вакансій немає. Люди залишені на призволяще, а пенсійний стаж, возраст і стаж збільшені. Да, і це проблема не тільки колишніх державних службовців, які звільняють. Це проблема всіх українців. Тому, щоб у людей була робота, треба припинити бути сировинним додатком до сильних світу цього. А радикально міняти економічну політику, що пропонує наша команда. Щоб вся економіка, всі ресурси держави працювали на відновлення виробництва, на створення нових робочих місць, на збільшення зайнятості і на збільшення зарплат для людей. Тому що багато з тих, хто працює, отримують копійчані зарплати. І тоді не буде ні пенсії, нічого нормальне. Тому нові робочі місця, подолання бідності – оце мій пріоритет. Оце моя програма і головне, чим кожен має займатися. І у владі, і в опозиції – це робити все, щоб подолати бідність, щоб було менше бідних людей. Оксана, яка, до речі, забирає цю кружку, написала, звідки вона, місто Лубни, Полтавська область. О, вітаю. Так, запитання кол-центра, який нам передає, коли жінки України будуть щасливими? Валентина Іванівна, 83 роки, Київ. Я думаю, Валентина Іванівна, відповідь на це питання зрозуміла. Коли в кожної жінки буде коханий чоловік? Коли в кожної жінки буде чудова сім'я, чудові дітки, всі будуть здорові, всі працюватимуть, зароблятимуть, вдома будуть кожен день зустрічатися і радісно зустрічати і свого чоловіка, і своїх дітей. А не думати, і де взяти гроші, де заробити, як прогодувати і як вижити. От тоді всі жінки будуть щасливі. Коли мир буде в Україні. І коли кожна мама знатиме, що її діти живі і здорові. Яке ще більше щастя треба для мами і для татка. І коли бабусі, отакі як ви, теж будуть жити багато років і радувати своїх онуків і правнуків. Чого я вам і бажаю. Здоров'я і довголіття. Крокуємо далі. Наступна тема теж надважлива. Підвищили, але не всім. З березня в Україні проіндексували пенсії для майже 10 мільйонів пенсіонерів, але доплати отримали не всі, а близько 8 мільйонів. Про це відзвітували в Пенсійному фонді. Там пояснили, що решта, майже 2 мільйони українців – це громадяни, яким пенсію призначили в 2019-2020 роках, і вони отримують індексацію в липні. Також у фонді порахували, що із майже 8 мільйонів пенсіонерів близько половини отримали підвищення в розмірі, Олег Валерійович, 100 гривень. Ще третина – від 100 до 400 гривень і близько 20% – від 400 і більше гривень. Нагадаю, що крім індексації з березня для чоловіків зі стажем 35 років і для жінок зі стажем 30 років, розмір пенсії не повинен бути нижчим за 2200 гривень. Я хочу повернутися про підвищення в 100 гривень, яке отримали наші українці, пенсіонери. Будь-яке підвищення, воно потрібне. Ми говоримо про це в кожному ефірі. Підвищувати пенсії потрібно. Але 100 гривень, зараз за 100 гривень в магазині майже нічого не купиш. Що це? Що це за підвищення, Олег Валерійович? Реальні підвищення мали бути значно більші. Але, на жаль, нинішня влада розказує, що типу грошей немає. Олігархам податки знижують. Перед Новим роком прийняли закон, начебто, на підтримку фермерів, а насправді на підтримку тих, хто продає сировину, замість того, щоб підтримати тих, хто агропереробку в селі відновлює і створює робочі місця. Так от дали сировинним олігархам і 8 мільярдів украли з бюджету. Оце гроші пенсіонерів. Тобто реальне підвищення повинно було бути мінімум 300-400 гривень, а не по 100 гривень. Так от якщо будуть роздавати сировинним олігархам, латифундистам по 8 мільярдів, то ніяким пенсіонерам і по 100 гривень завтра не буде. Крім того, згадайте, з 1 липня обіцяли індексувати на 400 гривень тим людям, кому за 80. Тепер теж не піднімають, перенесли на грудень місяць. А чому перенесли? А можливо, хтось із тих людей не доживе до грудня місяця. Йому ці гроші треба сьогодні і на ліки, і на комуналку, бо ми бачимо, що заборгованість по комуналку
комуналці росте через те, що у людей немає грошей. Коли сьогодні влада рапортує, що вони зробили підвищення, що вони зробили? Де їхнє геройство? Що нового вони зробили? Вони виконують закон, який прийняли в 2018 році фракція Радикальної партії. Вперше передбачили індексацію пенсій для пенсіонерів. Щоб люди не чекали подачок, а щоб автоматом кожен рік із 1 березня індексували ці пенсії. От вони взяли і виконали закон. І то не повністю його виконали. Тому ніякої заслуги у тому, що ці індексації пенсії відбуваються, нинішньої влади немає ніякої. Їхня заслуга була, якби вони поміняли пенсійне законодавство і бюджет країни і передбачили більші суми на індексацію, тоді вони могли сказати, що ось є норма закону, яка передбачає індексацію, але ми знайшли додаткові ресурси, ми вважаємо, що 100 гривень мало, людям треба дати по 300, по 500 гривень, я б їм аплодував би. Тому що коли вони дають пенсіонерам ці гроші, слава Богу, давайте. Я буду тільки радий, якщо вони це зроблять. Тому що у людей немає можливості чекати там рік чи два, коли Ляшко прийде до влади. Людям треба жити сьогодні. Не просто жити, а виживати. Багато людей виживають. Але, на жаль, немає за що аплодувати. Тому що минулого року закон про індексацію пенсій не виконали. Індексація мала бути з 1 березня, індексували тільки з 1 травня. Два місяці фактично у людей вкрали по 300 гривень у місяць. За два місяці 600 гривень пенсіонери недоотримали. У цьому році індексували, але не в тих обсягах, які необхідно для того, щоб люди отримали нормальне підвищення. І найголовніше, нічого не зроблено для реального підвищення заробітної плати. В 2017 році команда Радикальної партії добилася, що мінімальна зарплата була підвищена вдвічі – із 1600 до 3200 гривень. Оце реальне підвищення зарплати. Коли зараз підвищують на 200, на 500 гривень, хіба це ті гроші, які дадуть можливість зупинити трудову міграцію? Хіба це ті гроші, які дадуть можливість потім получати пенсію, коли в тебе мінімальна зарплата? І то, із мінімальної зарплати ще й податки платять. Тому уряд презентував минулого тижня програму там економічного розвитку. На жаль, все, що вони роблять, це протилежне тому, що вони декларують. Програми пишуть хороші. Ті програми, правда, ні одна виконана не була, і більшість із них не читали. А найголовніше, дії, вони абсолютно протилежні тому, що декларують у програмах. І їхні дії не дають можливості економічного розвитку для країни, для подолання бідності, для підвищення добробуту громадян. Вони нічого для цього не зробили. Запитання і повідомлення від наших глядачів. Пішов по інвалідності на пенсію, але мені жодної надбавки не дали. На ліки не вистачає. Василь, село Нівра, 69 років. Індексація пенсії для людей з інвалідністю, тут навіть не індексація. Тут пенсія по інвалідності, вона люди знають, ті, хто отримує цю пенсію. А в Україні 2 мільйони людей з інвалідністю. Вона абсолютно мізерна. Тому ми і наполягали, і в минулому парламенті намагалися добитися. І ми це обов'язково зробимо. Щоб пенсія по інвалідності була не нижче прожиткового мінімуму. Тому що люди з інвалідністю – це люди з особливими потребами. Їм ще важче, ніж усім іншим. І вони не винуваті, що вони не заробили собі трудової пенсії, тому що у них інвалідність була. Тому це повинен бути соціальний обов'язок і відповідальність держави – підтримувати цих людей. І Радикальна партія пропонує у своїй програмі встановлення пенсії для людей з інвалідністю на рівні не нижче прожиткового мінімуму. Чи довго будуть гратися з переведенням часу? Це додаткове добове навантаження на організм. Припиніть це знущання, Олена, Житомир, 65 років. Так, депутати ж проголосували в першому читанні не переходити на літній час. Чи ви, Олена, навпаки, за те, щоб перейти на літній час? Я з цього приводу не можу однозначно сказати. Тут я прислухався б до думки науковців. Є позиція і за, і проти. І причому не тільки в нашій країні переводять. У багатьох країнах Європи переводять цей час. Там же теж не дурніші. Тобто це питання і пов'язане із функціонуванням господарського комплексу, із медичними показниками, із функціонуванням енергетики, багатьма-багатьма іншими параметрами. Тобто, насправді, це не таке просте питання, як здавалось би. Тому фахівці мають, науковці, дати чіткі пропозиції щодо цього. Угу.
Дякую. Так, яка гендерна нерівність в умовах карантину? Так, як більшість чоловіків за кермом, мало того, що в умовах пандемії на них збільшились фінансові навантаження, то їм ще зранку потрібно дітей по школам, курткам прозвозити, а увечері позабирати. Бачите, є, Валерій пише нам зворотній бік історії з пандемією, що не тільки на жінок навантаження збільшується. Думаю, Валерій правий в тому, що він каже. Дійсно, але ми і створюємо там родини для того, щоб підтримувати один одного, підставляти плече, не підставляти один одного, а підставляти плече, допомагати в такий спосіб, як ну, ви можете розвести там в садок, в школу. Будь ласка, дружина приготує. Валерій, я думаю, що треба не скаржитися, а в радість, коли є можливість допомогти своїй коханій жінці. Чи діточок відвести, чи підтримати, чи по господарству. А що чоловікам робити, як не підтримувати своїх жінок? Я розумію, що більшість жінок у нас і коня на скаку зупинять, і в палаючу хату зайдуть, але треба їх з цієї хати витягувати. Не пхати їх у палаючу хату цих жінок, а навпаки витягувати, закривати собою і бути для жінки і тилом, і амбразурою, і всім на світі. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте, коли з'явиться прививка БЦЖ в Україні? Я чув повідомлення Міністерства охорони здоров'я, що кошти вони проплатили, і що ця прививка має з'явитись ближчим часом. Хочеться вірити, свіжо придання не віриться з трудом, але все ж таки хочеться вірити, що те, що вони декларують, буде зроблено. Чи знаєте ви, що не дуже охотно беруть на роботу жінок, у яких маленькі діти, дуже важко працевлаштуватися, виживати якось потрібно? Чому про це не думає держава? Ви хотіли б, щоб ваша дружина працювала або займалася дітьми і домашнім уютом? Я з вами повністю згоден, що ця дискримінація жінок з дітьми – це дуже-дуже неправильно. Я пам'ятаю, як мою маму теж, коли я був зовсім малий, чи коли моя сестра була малою, теж їй важко було знайти роботу. Тому жінка не повинна страждати через те, що вона мама, через те, що вона підтримує діточок, вона їх ставить на ноги, вона за них бореться. І вона, ця жінки заслуговують тільки на повагу. Моя дружина, вона займається бізнесом. У неї дитячий садок, зараз там ще якийсь бізнес розвиває. І я їй бажаю тільки успіху і в цьому питанні. Mm-hmm. Вона навпаки створює робочі місця. Моя дружина створює робочі місця, платить людям зарплату, платить податки. І це дуже-дуже правильний підхід. Отак кожен має робити. Для того, щоб були гроші на фінансування якраз соціальних програм і на підтримку тих сімей і тих одиноких мам, у яких забрали виплати на одиноких мам. Оці виплати треба повернути. І найкраще вітання було до 8 березня від влади. Не чергові привітання банальні, а рішення уряду про повернення одиноким мамам виплат, які у них були забрані. Угу. Так, повідомлення з кол-центру. Отримала плюс 400 гривень у січні, адже мені 65+. А от зараз додали лише 100 гривень. Але я думаю, що це справедливо. Держава не може всім одразу виплачувати купу грошей. Людмила, Київ, 68 років. 71 рік, Микола Конотоп. Досі працюю, стаж 54 роки. Наскільки мені підвищить пенсію? Зараз отримую 3500. Інвалід з дитинства, пенсія мала. У мене є можливості чи є у мене можливості отримати більше? Сергій Іванович, Хмельницька область, 30 років. Чи є можливості отримати більшу пенсію? Так, по інвалідності. Можливості будуть тільки тоді, коли перше – це розвиток економіки, друге – це справедливість в пенсійному забезпеченні. Оце ключові фактори для того, щоб люди отримали справедливу пенсію. А розвиток економіки, само собою, тягне за собою підвищення заробітних плат. Тому що коли торгують сировиною,
Коли людина працює на півставки, коли людина працює нелегально, зрозуміло, що в неї не буде нормальної зарплати і потім не буде нормальної пенсії. Mm-hmm. А коли немає нормальної зарплати, немає відрахувань до бюджету, потім люди з інвалідністю, люди, які з тих чи інших причин не заробили трудову пенсію і отримують соціальну, вони матимуть копійчану цю підтримку, тому що бюджет пенсійного фонду, ви самі знаєте, який. Mm-hmm. Дефіцит 170 мільярдів гривень в цьому році, і цей дефіцит покривається з державного бюджету, тобто фактично за наш з вами рахунок. Коли на одного пенсіонера, на одного працюючого троє пенсіонерів, то про які підвищення реально можна говорити? Тільки подачки будуть давати, які ображають і принижують пенсіонерів. Тому наша програма – це боротьба із бідністю серед пенсіонерів і боротьба за достойні пенсії для працюючих людей. Це відновлення економіки, абсолютно чіткий конкретний план дій, що треба робити, щоб в Україні почала відновлюватись економіка, промисловість, виробництво, агропереробка, щоб село процвітало, mm-hmm. щоб... Згадайте про колишніх колгоспників, про ветеранів сільськогосподарської праці, про людей, які в селі живуть. Що вже говорити про них? Де їм взяти пенсію? З їхніми копійчаними зарплатами у селі. І багато із них взагалі ніде не працювали, крім свого підсобного господарства, який не рахується в трудовий стаж. Угу. Це при тому, що людина все життя прогорбатилася у полі, на городі, і годувала і себе, і країну, і все робила для того, щоб країна сильна була. Чим віддячила ця країна? Копійчаною пенсії. І ту не дають. Напередодні свята особливі слова вітання хочу сказати жіноцтву охорони здоров'я, лікарям, медсестрам, провізорам та фармацевтам. У ваших руках надія на одужання і віра в зцілення, а ваша здатність співчувати – це невичерпне джерело втіхи для кожного пацієнта. Нехай перші промені весняного сонця подарують вам святковий настрій та щирі почуття. Кожен новий день зустрічає вас посмішкою, а життя приносить радість та вдачу. Там велике повідомлення, я прочитав лише половину. Денис з села Івча, Вінниччина. Денисе, ви зараз претендент для мене номер один на ось цей павербанк, тому що дійсно слова привітань і щирий уклін жінкам, які обрали професію, яка рятує життя. Лікарям, медсестрам, провізорам, всім, хто допомагає нам або залишати своє здоров'я, або повернути своє здоров'я, або іноді зберегти життя. Щира подяка, щирі вітання і зробимо все для того, щоб ці люди отримали достойну зарплату. Дякую. Ще одна важлива тема, яку я хочу обговорити в цій годині – імпорт електричної енергії з Росії. З початку року перевищив 100 мільйонів кіловат-годин. Всього за трохи більше, ніж 2 місяці Україна заплатила за імпорт російської і білоруської електроенергії 900 мільйонів гривень. Минулого тижня депутати з усіх парламентських фракцій звернулися до керівництва Верховної Ради з проханням невідкладно винести законопроект про заборону імпорту на розгляд парламенту. Які перспективи цього документу, ми запитаємо у народного депутата фракції «Слуга народу» Людмили Боймістер. Людмила, добрий вечір. Доброго вечора. По-перше, я не можу не привітати вас цим чудовим святом, святом весни, жіноцтва, і хочу побажати вам, як законотворцю, щоб ваші ідеї, які ви поклали в законопроекти, усі були підтримані Верховною Радою. Я вам дякую за те, що в цей святковий день долучилися до нашого ефіру. А тепер, будь ласка, до теми, яка надважлива. Да, про імпорт я би хотів поговорити, тому що ми ось говоримо, да, я там пропоную Powerbank, а він живиться ж з електроенергії, але живиться він з електроенергії української, і хотілося б, щоб так і надалі було, тому що ми можемо виробляти електроенергію не тільки для себе, ми її продавати можемо, а з нового року виходить, що ми її купуємо. Діва дівна і чудо чудно, як таке може бути в країні, яка може продавати електроенергію? Людмила. Знаєте, завжди шукайте, кому це вигідно. Сьогодні імпорт електроенергії з Російської Федерації та Білорусі абсолютно штучний.
цей дефіцит штучно створений і не заробляють на ньому виключно трейдери, які завозять цю, ну якби навіть не завозять, а просто купують і проводять по своєму балансу цю електроенергію. І ми вже дуже давно б'ємося, щоб нарешті був проголосований законопроект про заборону імпорту електроенергії з Росії і Білорусі, тому що, наприклад, від імпорту з білоруської АЕС відмовилися усі наші західні партнери, відмовилися усі інші країни, окрім України. У нас, на жаль, склалася ситуація, коли штучно довели до того, що на складах випрацьоване було все вугілля в перші декілька місяців, адже Енергоатом закрився на ремонти не влітку, як мав би в країні нормальної здорової людини за логікою, а він закрився на ремонти в листопаді, в розпал просто опалювального сезону. І ті рекордні запаси вугілля, які у нас були на складах станом на жовтень, були випрацьовані за перші два місяці опалювального сезону. А далі всі сказали, ой, а у нас же ж імпорт, нам же ж потрібен імпорт тепер. І трейдери почали на цьому заробляти гроші. Така от дуже проста схема, як вимити кошти з української енергетики, як не дати зарплат шахтарям, повісити це на державний бюджет знову, бо знову йдуть затримки оплати зарплат шахтарям на державних шахтах, як не зробити правильно ремонти на нашій атомній генерації. Ну, тобто весь букет проблем, які ми маємо в нашій енергосистемі, він тільки поглиблюється і стає тільки страшніше. Людмила, ви минулої п'ятниці разом з колегами-депутатами спрямували звернення до Міжнародного агентства з атомної енергії, МАГАТЕ, з проханням направити інспекцію на білоруську АЕС. Чи дійсно є підстави сумніватися в надійності станції? Та коли така інспекція може бути проведена? Сьогодні, відповідно до нашого листа, МАГАТЕ повинен буде якимось чином відреагувати, тому що насправді тут можна подивитися просто на практику, як ми співпрацюємо зараз і як у нас іде імпорт електроенергії, виробітку електроенергії на БЛАЕС. Навіть були там певні періоди часу, коли ми перекривали потреби Білорусі в електроенергії і експортували в Білорусь необхідні обсяги. Тому це, звісно, свідчить про те, що не все в порядку. Адже БЛАЕС побудована, в принципі, за тими ж технологіями ще радянських часів, як і наша атомна генерація. І вона не може просто так там знизити виробіток, потім збільшити його. Вона повинна працювати з однаковим навантаженням плюс-мінус постійно. Якщо у них стаються такі аварійні відключення, то це вже привід задуматися і задуматися дуже серйозно. Але тут варто ще сказати, що і в Україні насправді останній аудит від МАГАТЕ був в 2012 році. То технічний стан наших атомних блоків так само перевірявся МАГАТЕ дуже-дуже давно. Угу. Зрозуміло. Да, Людмила, дякую за уточнення, дякую за пояснення. Людмила Буймістер була з нами на зв'язку, народний депутат фракції «Слуга народу». Дякую вам. Олег Ляшко в нашій студії, лідер радикальної партії. Да, будь ласка, пане Олеже, бачу реакцію. В імпорті російської, білоруської електрики немає не лише логіки, взагалі немає жодного державницького рішення, жодного. Ні одного аргументу на користь імпорту немає, крім корупції. Головний аргумент, чому цей імпорт іде, це корупція. Тому що цей імпорт електроенергії вигідний тим, хто при владі, хто на цьому наживається, за рахунок знищення української енергетики, української економіки і за рахунок знищення сотень тисяч робочих місць в Україні. Це взагалі нонсенс, парадокс. Україна імпортує електроенергію з Білорусі. Да, ми самі ту Білорусію можемо забезпечити електроенергією повністю. Це як область одна в Україні. І Лукашенку дамо, і кожному білорусу дамо безплатно. Ми їм безплатно готові дати.
нашу українську електроенергію. Тільки питання в тому, що вони чомусь її не беруть. Не платно, не безплатно. Так само ми не можемо поставити свою електроенергію в Росію. Ні платно, ні безплатно. Що це за бізнес? Ми з України ні в Росію, ні в Білорусі продати електроенергію не можемо, а вони в Україну продають. Де тут національні інтереси України? Заробити ми не можемо, тільки витрачаємо. Робочі місця ми створити не можемо. Ми свої втрачаємо, а дотуємо наших конкурентів Росії і Білорусі. Енергозалежність свою втрачаємо, від них залежимо. Де тут національний інтерес? Де тут взагалі логіка, економічна логіка? Де тут бізнес? Її немає. Тому коли влада мовчить, вони просто соучасники, співучасники цього злочину. Чому мовчить прем'єр-міністр? Ми на кожному ефірі про це говоримо. Де голос прем'єр-міністра? Чому він робить вигляд, що нічого не відбувається? Чому мовчить президент? Ми на кожному ефірі про це говоримо. Чому мовчить голова парламенту? Чому мовчить Рада національної безпеки і оборони? Хіба це не питання безпеки і оборони? Втрата робочих місць і втрата енергонезалежності. Вони всі мовчать з однієї причини. Або їм не дають можливості сказати, або вони настільки залежні від тих людей, які вчиняють цей злочин, що вони бояться визнавати правду і зупинити цю корупцію. Ми все одно доб'ємося, що цей імпорт буде припинений. Я обіцяю величезний судовий процес у дуже швидкому майбутньому над тим, хто організував цей геноцид проти української енергетики, проти української економіки і проти робочих українських людей. Дякую, Олег Валерійович. Час крокувати до наступної ефірної години. Залишайтесь з нами, як це робить Олег Ляшко. І зовсім скоро до нашого ефіру долучиться народний депутат фракції «Слуга народу» Ірина Верещук. У нас багато сюрпризів і подарунків. Святковий ефір продовжується. Дякую, залишайтесь з нами. 8 марта 2021 года, 22 часа и 1 минута. У нас сегодня праздничный эфир, подарки, призы, сюрпризы. Будем играть сегодня и обязательно выигрывать. И все это вот такое у нас праздничное настроение. Хотим сделать немножко лучше вашу жизнь. И кому-то достанется, вот Оксане уже досталась чашка, кому-то достанется вот такой пауэрбанк. Есть у нас еще подушка под голову, вот Ирина определит, кто ее заберет уже совсем скоро. Ну вот, оставайтесь с нами. Что еще пишут нам наши телезрители? Так, хочу привітати маму, найкращу маму і сестричку, пане Василю, вам, Олег Валерійович, всього найкращого. А запитання, який улюблений фільм ваших половинок? Дякую, Віталій. Олег Валерійович, який улюблений фільм у Росії? Ми різні фільми дивимося. От недавно серіал «Корона» дивилися. Чудовий серіал. Далі будемо ще щось дивитися. Різні, різні. Угу. Дякую. Доброго вечора, прекрасно улюблена моя програма. Гарного настрою, чудового вам ефіру. Я завжди з України 24. Олена. Дякую, Олена, вам за те, що ви кожен день з нами. Дякую. Так, для «Час Голованова» про гендер. Я владелица турагентства. Когда я ще сама работала в продажах, один клієнт-мужчина несколько лет подряд задавал мне вопрос. Так а кто хозяин? Чей бизнес? Он не верил, что я, во-первых, в своем возрасте, а мне еще не было 30, во-вторых, в моем поле, в женском, могу эффективно управлять бизнесом, не имея папика, в кавычках. И такое отношение в бизнесе, в бизнес-среде ощутимое. Например, на бизнес-ивентах мужчины позволяют себе обращаться девочки в адрес женщин, топ-менеджеров, владелец бизнеса. Но сами очень щетинятся, если их женщины в ответ называют мальчики, что тоже нехорошо. Юлия Днепр. Юля, я дуже за вас радий і бажаю успіху і вам, і вашому бізнесу, чесному, упевнений. І згоден з вами, що несправедливо думати про жінок, що вони не можуть добитися і не можуть реалізувати без якоїсь сторонньої підтримки. Я знаю дуже багатьох жінок, які абсолютно всього добиваються, які сильні, які нормальні, успішні. І все, слава Богу, і такі жінок масово в Україні. І тому треба зробити все, щоб Україна була сприятлива територія для бізнесу, не тільки для жінок, взагалі для бізнесу. Хочемо економічного зростання, треба зробити, щоб в Україні було краще.
Щоб ці інвестиції, щоб ці гроші йшли в Україну. Сьогодні ці інвестори, он американський конгрес, затверджує на 2 трильйони доларів програму підтримки своєї економіки. Де ці програми для українського бізнесу? Маса інвесторів сидять і думають кожен день, куди вкласти гроші. Так от вони повинні бачити на карті Україну. Але знати, що там чесне правосуддя, там немає корупції, там немає рейдерства, там дуже працьовиті люди. І туди можна вкладати гроші і заробляти. От за запорука розвитку економіки. Не оті пусті програми, які пишуть, ніхто їх не читає, ніхто їх не виконує. А при цьому правила такі, що інвестор не те, що за кордони, вітчизняний тікає, як чорт від ладана, тому що він тут вижити не може. Угу. Так от запорука розвитку економіки і нормальних зарплат, нормальних пенсій – це сприятливий інвестиційний клімат, щоб інвестори сюди летіли, щоб вони знали, що тут краще, ніж у Польщі, що тут краще, ніж у Чехії, що тут краще, ніж у Словакії, що тут комфортніше, що тут вигідніше, що тут зручніше. І від цього виграють усі, у тому числі в першу чергу українці, тому що це робочі місця для українців, це зарплати для українців, і це реальне подолання бізнесу. І підтримка і жінок, і чоловіків, які хочуть працювати в Україні, заробляти в Україні, і дітей своїх бачити кожен день, а не на свята, коли приїжджають із заробітків. Дякую, пане Олеже. Мы продолжим. Я обещал маленькие сюрпризы, чуть повеселить вас. Сейчас внимание на экран. Олег Валерьевич, вы всегда говорили, что там женщин должно быть в политике больше. Вот и проект закона поддержали, который в результате стал законом. Но мы все равно считаем, что в политике женщин мало. Поэтому мы решили чуть-чуть добавить. Сейчас внимание на экран. Мы так чуть-чуть пошалим. Известных политиков, которые вошли в историю, мы преобразили в женский облик. Олег Валерьевич, вам надо угадать, кто же это на самом деле. И зрителям тоже. Тут без призов, просто на скорость. Кто быстрее, зрители или Олег Валерьевич? Итак, мы в маленьких окошках, а в большом окошке политик, которого мы вот, значит, преобразили в женское облик. И вам надо отгадать, кто это. Трамп. Так, прямо выстрел быстрее, чем картинка появилась. Дональд Трамп. Конечно, это уже экс-президент Соединенных Штатов Дональд Трамп. Дальше усложняем. Следующий. Сразу давайте. Кто же это? Французский президент. Да, зовут его Эммануэль Макрон. Макрон, да. Флаг Франции и Евросоюза подсказали Олегу Валерьевичу, я думаю, немножко. Ну, действительно, это Эммануэль. Не, нижняя челюсть. Даже так? Да, да, у него уже особливое, бачите? Хорошо. Нормандское. Следующий. Нормандский формат. Ничего себе. Британский премьер Борис Джонсон. Борис Джонсон, бывший мэр Лондона, бывший министр иностранных дел Великобритании. До речи, написал чудову книгу про Черчилля. Я читал разные книги, мне Джонсона сподобалось поки что найбільше. Класс. Так, да, это был Борис Джонсон. Следующий. Кто же здесь спрятан? Байден. А это Джо Байден, действительно, уже действующий нынешний президент Соединенных Штатов Америки. Джо Байден увидел. Когда он приезжал в Украину, я мав можливість його бачити зблизька і запам'ятав. Так, хорошо. Следующее фото. Ускоряемся. Горбачев. 3 березня Горбачев виповнилось 90 років. Да, недавно Михаил Сергеевич отметил 90-летие. Действительно, это Михаил Горбачев, первый и последний президент Советского Союза. Следующая картинка. Брежнев. Ну, тут мы решили, да, чуть-чуть добавить. Ну, тут больше на Мао Цзэдуна. Улыбки, да, это Леонид Ильич. Действительно, вы по, значит, наградам определили Леонида Ильича? Не, по очах. По очах. Хорошо. Еще одна картинка, следующая. О, надеюсь, тут чуть-чуть сложнее будет. Так, присмотритесь, кто эта прекрасная дама? Ну, это же не дама. Это... Ну, конечно, не дама. Ну, сейчас дама, а вообще-то нет, конечно. Склад. Ну, тоже склад. Из-за океана. Из-за океана? Да. На купюрах... Понятно. Я же дивлюсь, это и Франклин. Почти, да. Это почти это Джордж Вашингтон, на самом деле. Вашингтон. Смотрим оригинал. Угу. Вот он. Вот так выглядит. Он вам знаком, конечно же, на американских долларах. Вы его видели. Ну и еще одна картинка. Смотрим. Олег Валерьевич, я думаю, вам понравится. Черчилль.
Узнаете старика? Да. Винстона? Узнаю. Вот. Себе узнаю. Покажите, пожалуйста. Конечно, это сэр Уинстон Черчилль, без сигары и без трости, но тем не менее, это все равно он. Спасибо большое зрителям за активность. Зрители тоже отвечали. Ну, Олег Ильич, вы быстрее. Я не хотів бути швидше зрителей. Невдячна справа бути попереду зрителей. Так, хорошо. Идем дальше. Вопросов и пожеланий очень много. Так, Олег Валерьевич, вы класс, молодцы. Дякую, ви теж. Так, бажаю Україні розвитку, щоб було все добре, щоб Крим, Донбас і Луганськ повернулися до тебе. Бажаю тобі розумного, порядного, чесного президента. І головне, щоб він не грабував тебе, а розвивав і любив тебе всім серцем тебе і душою. Щоб ти стала по-справжньому незалежною. Щоб до тебе не ставилися як до бидла, а щоб поважали і водночас боялися у всьому світі. Поздравляю, Максим, 16 років. Чудові слова, Максиме. Так, Максим. Дякую, Максиме, я вас приєднуюсь. Запам'ятав, красиве привітання. Поділяю ваші вітання. Максиме, звідки ви? Напишіть нам ще, нам цікаво з Олегом Олевичем. Так, що пишуть нам ще? Доброго дня. Коли відновлять дорогу з Мелової до Зориновка, яка з 2014 року пролягає через поле. Люди не можуть дістатися районної лікарні. Олег Валерійович, можете якось? Напишіть нам, шановний Олександре, що це за область? Мілової до Зоринівки. Де це? Де це? Мілове на Луганщині є. Можливо, це саме про це? Можливо, да. Можливо, про Луганщину йде мова, але нехай Олександр уточнить. Так, я теж хочу в групу питання задавати. Євген нам пише. Так ви вже написали. Задавайте, будь ласка. Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, чому ніхто не говорить про те, як переслідують російська влада в Криму свідетелі Єгови? Російська влада, а насправді не влада, а окупанти, вони переслідують там усіх. І українців, і татар, і за релігійними ознаками. Вони труять своїх людей, вони вбивають, вони сажають їх по безпреділу в тюрмах. І світ не повинен мовчати. Санкції, які вводять за це, вони це комарині укуси. Треба робити реальні речі. І проти Північного потоку, і за порушення прав людини, і за дискримінацію людей за релігійною ознакою. Світ не повинен мовчати. Тому що коли вони мовчатимуть і ці злочини залишатимуться безкарними, це означає, що російські окупанти, російські агресори далі буде продовжувати принижувати і знущатися, і сажати в тюрми українців і усіх інших. Ми повинні разом робити все, щоб агресора зупинити, і все, що вони роблять, їхні злочини, не повинні залишатися безкарними. Запитання від Наталі з Новомосковська. На утримання одного в'язня з бюджету виділяється щомісяця 3750 гривень, а пенсіонер зі стажем 30 років отримує пенсію 1650 гривень. Та хто ж сидить? Наталю, я теж з вами згоден, що тому треба скорочувати, взагалі міняти кримінальне законодавство. Половина людей, які сидять по тюрмах, вони сидять, тому що в них не було грошей на адвоката і не дали взятку судді, тому вони сидять. І цих людей треба випустити. Багатьох людей можна було б не сажати в тюрми. А, наприклад, величезні штрафи, конфіскація майна, чи хай йдуть, працюють на безплатні роботи. Для чого їх годувати? У тюрмах повинні сидіти убивці, у тюрмах повинні сидіти гвалтівники, корупціонери і державні злочини. Зрада, шпигунство, диверсії, тероризм і так далі. За економічні злочини взагалі не треба сажати. Треба все на економіку переводити і бюджет наповнювати за рахунок тих, хто вчиняє економічні злочини. Щоб правильно людина каже, щоб не ми всі ми працювали на них, а щоб вони відпрацьовували свої гріхи. І головне, щоб невинних там не сиділи. Тому що для багатьох прокурорів, суддів, адвокатів це бізнес фальсифікувати справи. Сажати людей по тюрми, потім випускати на умовно-дострокове звільнення плати, за передачу плати, за зустрічі з близькими плати, за все плати. Це чиста, це ціла, величезна, корупційна, багатомільярдна імперія, яка взагалі люди навіть не знають, що там відбувається. Так, про Мілове, колеги підказують, що СМТ Мілове в Луганській області знаходиться. А ось пише нам, це Максим написав. Село Сальниця, Хмільницький район, Вінницька область. Пане Олеже, я також поділяю ваші думки про село.
Максим, дякую. Дивіться, інших думок про село бути не може. Якщо ми хочемо жити в Україні достойні, всі ми вийшли із села. Хто живе в городі і забув, що нема села, немає України. Тому треба не землю продавати. І я зроблю все, щоб скасувати закон про продаж землі. А треба продукцію продавати. Продукцію, яка вирощена, перероблена і зроблена в українському селі. А нам, що сьогодні пропонують, землю продай, зерно продай. І тим, хто вивіз зерно з України, ще й податки знизили до 14% ПДВ. Хліб ми купуємо, 20% ПДВ платимо. Зерно з України вивозять, той, хто вивіз зерно, платить 14% ПДВ. Як відновити агропереробку в селі? Як відновити тваринництво? Як відновити робочі місця? Коли тим, хто створює виробництво, їм податки вищі, ніж тим, хто вивозить зерно. Як приймають такі дебільні закони? З однією метою, щоб з України було вигідно вивозити зерно, а не переробляти його в Україні і робити це із зерна, робити в Україні хліб, крупи, борошно і так далі. Оце моя політика – вернути виробництво в село, робочі місця в село і життя в село вернути. Александр Запорожье. Олег Валерьевич, ответьте, когда в больницах в наглую перестанут вымогать деньги, а деньги очень большие, люди боятся идти в больницу. Олександр, відповідь на це питання дуже проста. Перше, коли буде реальна медична реформа і не треба буде з хати виносити гроші, щоб полікуватися за онкологію чи ще за що-небудь. Друге, коли у лікарів буде нормальна зарплата, а не оті копійчані принизливі подачки, 8 років людина вчиться на лікаря, щоб отримати 5 тисяч гривень зарплати. І третє, коли буде драконівська відповідальність за корупцію, щоб не брали взяти. До речі, людина подзвонила із Запорожжя, я хочу сказати, що наша команда радикальної партії за нашою ініціативою у Запорожжі реалізований великий-великий проєкт. Я думаю, ближчим часом там буде запущено лінійний прискорювач для лікування онкологічних захворювань. Три роки тому, за моєю ініціативою, нашої команди в обласній раді, Юрій Ружин, Роман Каліш, інші наші партійці, ми ініціювали побудову цього сучасного обладнання у Запоріжжі. До цієї ініціативи підтримали «Запоріжсталь», Ростислав Шурма, колишній генеральний директор, мер Запоріжжя Буряк, колишній губернатор Запорізької області. Я їм всім вдячний за те, що вони це підтримали. І сьогодні Запорізька область отримала найсучасніше лікування для онкологічних захворювань. У мене тільки одне прохання до лікарів у Запоріжжі. Коли будете надавати людям допомогу, не беріть грошей з них. Тобто все це зроблено за бюджетні гроші і зроблено для людей, які потребують цієї допомоги. Не беріть із хворих онкологією, не беріть грошей, щоб вони не помирали через те, що у них немає можливості заплатити за лікування. Дякую большое, Олег Валерійович, лідер радикальної партії. Олег Ляшко був сьогодні з нами. Спасибо.